допомогти потребуючим. Де довше дати допомогу, яку потрібно ще зібрати. Тому, якщо у вас є бажання і можливості, у нас присутня така сила жіночка, яка зараз допоможе у цьому. А якщо у вас є бажання, але сьогодні немає можливості, я залишаю свої реквізити. Ми знаходимося в вулиця Шпитальна, недалечко. Якщо хтось хоче долучитися до проведення цієї акції, ми радо чекаємо всіх гостей. А зараз я всім бажаю плідного робочого дня, щастя, здоров'я, Божого благословення.